Всім привіт, мене звати Катя. Сьогодні ми плануємо шукати стильних і цікавих людей і питати, що вони носять. Тож, якщо тебе цікавить подібний формат, буде дуже класно, якщо ти підпишешся на канал, поставиш лайк і напишеш якийсь комент. Це дуже допоможе каналу розвиватися. Добрий день, як вас звати? Мене звати Марія. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні вдягли? Так, на сьогодні на мені бомбер Alpha Industries, світшот мод 44, це Аліса у Ліді, це бренд моєї подруги Oversized Studio, якщо знаєте такі, і Dr. Martens. А ні, стоп, ще є Фролов і Таго, дуже стара колекція футболка. Да. Майже все українські бренди, але трошки в перемішечку з іноземними. А чим ви взагалі займаєтесь? Робота або хобі? До війни я була гримером, а зараз я працюю в волонтерському фонді район номер 1, який займається відбудовою України після деокупації. Тобто звільнені всі міста, села, ми їх відбудовуємо, відновлюємо, допомагаємо людям, які там вижили, залишились і хочуть повернути своє життя, як було до. Як вас звати? Артем. Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні вдягли? На мені більшість елементів одягу з секонду. Це штани секонд, рубашка секонду, жильотка також секонду, куртка секонду, кросівки Рівок, носки Adidas. І кепка також секонд. А може ви якийсь конкретний секонд порадите? Де взагалі? До цього я жив в Дніпрі. Багато чого куплено було там. Там дуже класні секонди. В Києві не дуже. А чим ви взагалі займаєтесь? Робота або хобі? Я працюю перекладачем і в підтримці клієнтів. Мене звати Даниїл. Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні вдягли? На мені також джинси секонду, куртка Asos. Це я купив у жіночому відділі у Сенсеї. Буквально декілька днів тому. Рубашка – це Yves Saint Laurent секунду за 10 гривень. Серйозно? Так. І кросівка теж Reebok. А ще Versace рюкзак. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь? Я графічний дизайнер та ілюстратор. Які у вас улюблені місця в Києві? Я люблю весь центр, люблю Золоті Ворота, Рейтерську, звичайно. Гончара вулицю дуже люблю. На Івана Франка є круті заклади. Як вас звати? Дар'я. Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні вдягли? Сьогодні я вдягла чорні, класичні, мінімально прості штани. І точно такий же чорний гольф, який я купила на Сешці буквально за гривень 20. Кожна річ коштувала. Ось бомпер мій був куплений нещодавно в Будапешті. А давайте, він там такий да. Цікавий. Mm-hmm. Взуття, сумочки, прикраси? Взуття – це олдскули, досить таки відома модель. Стосовно сумки, це вона була куплена на Барахолці, яка знаходиться на Петрівці. І також буквально за гривень 150-200. Це ви про яку розказати? Цю саму, цю маленьку. Ага, і ще у вас такий просто шопер? Ну, шопер, я не знаю, мені віддала його мама, тому я його зараз просто юзаю, все. Окуляри? Окуляри також були куплені на Барахолці за гривень 100 гривень. І такі у вас? Сережки, це був якийсь онлайн-магазин, не згадаю вже точно. Прикраси, також Барахолка. І ще й манікюр такий цікавий. О, є таке. Клас. А розкажіть, будь ласка, чим ви взагалі займаєтесь? Я працюю барменом в одному закладі Києва, Мімоза Бруклін Піца. Там найкраща піца, да, з лососом. Да. Не так. Просто. Да, з лососом це просто саме сердечко. Як вас звати? Марина. Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні втягли? Сьогодні чисто джинси, які я купила десь у Зарі у Лондоні.
водолазка, це мамина, я не знаю звідки вона. Це диво, просто стиль ось цієї дівчини, мій улюблений її елемент гардеробу. Де ви знайшли такий та саме порахована дівці? Блін, шукала, не могли знайти такий ж, я просто розчарована. Да. А сумка Tommy Hilfiger, окуляри ми купили на Ібіці 3 тижні тому, звідти шопер. А давайте покажемо? Взуття маріупольський стиль, я не знаю, де я їх купувала, це було дуже давно. Прикраси – це булгарі, це барахолка, де, в принципі, все. Це українська така прикраса, мені подарувала дівчинка з Мімози, вона там працює офіціанткою. Так, мої улюблені прикраси, дуже їх люблю. Чим ви займаєтесь? Я працюю у ресторані під Лондоном, живу в Великобританії. Можливо, якісь хобі, чим любите займатися, як проводити час? Я фотограф початковий. Люблю дуже фотографувати людей, портрети і все таке. Ще питання, який у вас улюблений аромат? Ой, це Coach New York. Дуже люблю. Це, ну, прям моє. Завжди, коли я його наношу, мені всі запитують, всі роблять компліменти, я його дуже люблю. Як вас звати? Марія. Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні вдягли? На мені піджак, не знаю, якого бренду, але сукня Zara. І чоботи заказувала на сайті Шафа. Але сумка в мене бренду Tommy & Benjamin, європейського бренду. Клас, дуже сильно. А піджак ви купували, мабуть, це вінтаж? Так, в вінтажному магазині в Інстаграмі. Чоловічий, так? Да, дуже класно. Чоловічий. І ще про прикраси? Прикраси – португальський бренд Differenza. Ще є годинник. Якщо цікаво, французького бренду Charlie Peris. Клас, нам все цікаво. Очки Моніка Вікандер, мені здається. Не пам'ятаю, яка країна, але... Супер. Розкажіть, будь ласка, чим ви взагалі займаєтесь? Фешн-блогер. Так, в Інстаграмі вже з 2013 року в мене блог. Можливо, у вас є ікона стилю або кого можете виділити? О, мені подобається Леоні Ханне. І, до речі, мене з нею порівнюють часто. Так. Вона німецька блогер, модель. І вона мені дуже імпонує по стилю. Вона така дуже стильна, але при цьому не пафосна, а така дуже... Відкрита, щира. Відкрита. От ми Машу називаємо українська Леоні. Ну, я так називаю. Який у вас улюблений аромат? Залежить від сезону. Але нехай буде на осінь парфум Tiffany & Co. Як вас звати? Мене звуть Анна. Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні вдягли? Кросівки Puma, джинси No Name, водолазка сестри, мабуть, Zara, я не знаю. Це Чікос, європейський теж бренд, а це чоловіча, як вона, жилетка від Collins. А джинси ви де купували? Може, це вінтаж чи? Я не пам'ятаю, просто знімали якийсь бренд і мені просто подарували ці джинси. Можливо, ви порадите щось з останнього, що ви дивились? Фільм або серіал, можливо, книга, щось таке цікаве. Мені зараз подобається серіал, називається «Лот». Великі гроші, переводиться на українську, не знаю чому. Ну добре, там про жінку, яка розвелася, і в неї залишилось дуже багато грошей, і як вона з ними справляється. Дуже класний серіал. Супер, дуже радію, да. Дякую вам за пораду. Як вас звати? Аня. Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні вдягли? На мені сьогодні светр від українського бренду Hey Sisters. Напевно, вже він багато в кого, та мені він дуже подобається. Чоботи також від українського бренду Качуровська. Платічко просто Zara. Десь дуже давно його купувала, але воно мене так рятує. Сумка – це Calvin Klein, на знижках купила за кордоном, коли уїжджала. Все. А, ще на мене це Кос.
Дуже класні. І, в принципі, все. А давайте сумочку так більше покажемо. Та це просто хотіла щось просте, чорне, бо коли виїжджала, не взяла з собою майже нічого. І, ну, сумок з такого, з аксесуарів. І потрібно щось було таке маленьке, щоб з собою носити. На знижках побачила та купила щось таке лаконічне, чорне. Розкажіть, будь ласка, чим ви взагалі займаєтесь? Хобі або робота? Ну, працюю завжди в різних сферах. Поки що не знайшла себе. Полюбляю фешн, все таке, що зв'язано з речима, з одягом. Але поки що працювала то в команді декораторів, то зараз працюю в оптиці. З хобі, в мене хобі – це спорт. Я дуже займаюся багато різним спортом. Зараз, наразі це сноубординг та професійні стрибки на батутах. О, екстремально. Так, клас. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас улюблений аромат? Улюблений аромат? Наразі The Dick and Voltaire – This is Her. Не те, щоб він мій улюблений, але я там користуюсь паралельно ще Jo Malone, більш з чоловічої колекції. Але ось цей саме This is Her, він завжди в мене є, і він мене також дуже рятує. Він саме на мені, чомусь мені подобається. Як вас звати? Мене звати Наталя. Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні взяли? Так, якщо починати знизу, на мені кросовки Nike Huarache. Я їх купила дуже давно, десь на шафі. Далі це є джинси One by One, український бренд. Це є український бренд Usual. Да, це худі, в них дуже класні спортивні речі. Це я купила на секунді, я не знаю, що це за бренд, це якийсь вінтаж. І сумка, український бренд Twig. Вони дуже класно шиють рюкзаки, сумки. Це реклама така. Да, да, да. Ну, більшості українські бренди. От. Більшості українські бренди, тому що я займаюся і моя подружка, ми маємо свій український бренд косметики. Самі створюємо. Це є мультитаскери, помади мультифункціональні для макіяжу обличчя. Юніко називається. Ми тільки недавно почали працювати. Добре. До речі, якщо що одягнена, помада. Так, да, помада, наша помада. Ага, ага. Це от мультитаскер. Супер. Так. Ну, ви розказали, чим ви займаєтеся. Да, да. Могли не питати, до речі. Да. Ще питання. Розкажіть, куди ви взагалі зібрались, куди ви зараз йдете? Ми зараз йдемо в кафе, от тут на Рейтерській. Ми хочемо сісти, поговорити про розвиток нашого бренду. Да, трішки. Так, на сьогодні бізнес-зустріч. Щось типу такого. Так, по одягу. Значить, оце український теж якийсь бренд. Я не згадаю, який, але я в інстаграмі замовляла. Мені кажуть, це зараз всі в таке ходять, ну, модно, молодежно. Так, це папайя. Це я купувала на секунді. Тренч, до речі, теж на секунді купувала. І сумка теж. От я сьогодні така. Ну, про тренч треба більше розказати. Це я її знайшла. Так, це вона мені знайшла. І колготки. Що це за бренд? Класно. Я не знаю, це якийсь вінтаж, бачите? Так, да, це прям вінтажний тренч. Там тільки розмір вказаний. Дуже класний. А де купували? Може, якийсь класний секунд знаєте? Це львівський секунд. У Львові дуже класний секунд. Це теж, до речі, львівський секунд. Так що... І це львівський секунд. А, ну, ну треба їхати. Треба їхати до Львова. Тому що сумка теж львівський секунд. Тут немає секундів класних. Ну, я особисто. Ну, просто, так, тут більше просто людей, і ми не ходимо тут. А там прям прикольно. А ви взагалі з Києва чи приїхали? Ну, ми тут живемо вже 5-6 років. Ну так, це вже 6-й рік іде. Так що. А приїхали зі Львова взагалі. Це, напевно, Срібний вік. А оце Заріна. І Касіо. Заріна, Сова. І це вінтаж. Це ось цей годинник. Це мені подружки подарували. Це прекрасно. Добрий день, як вас звати? Привіт, Софія. Дуже приємно. Розкажи, будь ласка, що ви сьогодні вдягли? Сьогодні я йшла на знайомство з художнім керівником в університет, тому я виглядаю більш стримано, класично. Вдягнула те, що було з того. Шкіряний плащ, котрому вже багато років. Він до мене потрапив випадково. В Іспанії я була, і там очікувалася дуже тепла погода. Але все змінилося на дощ. Ми зустрілися вже у примірочній в секонді.
в якому було все по 3 євро. Тобто це типу плащ за 3 євро, ага, який так. зустрів мене в дуже потрібну необхідну мить. Ось джинси так само секонд. Вони довгі. Це головне взуття секонд-хенд. Є ще гарна біла сорочка. Вона навіть така більш беж, так? Ніж біла. Вона так. У неї дуже гарний низ. Якщо вам цікаво, вона має ніби корсетну такий. Таку структуру, так. І я її люблю. Це, напевно, найдорожча річ цього луку. Вона коштувала там 400 гривень. На якійсь барахолці також. Угу. Ну, і, власне, сумочка з потрівкою. Давайте покажемо. Клас, дуже класно. А розкажіть, будь ласка, чим ви взагалі займаєтесь? Можливо, хобі або робота? Я маю вільне сприйняття взагалі заняття, тому займаюся, чим мені хочеться, власне, сьогодні. В основному, якщо з основних занять, я займаюся фотографією. Зараз хочу почати навчатися в університеті на кінооператорство, тобто займатися далі, розвиватися у цій професії. А ви моделінгом не займалися часом? Займалася. Всі ми цим рано чи пізно займалися. Скажіть, будь ласка, який ваш улюблений аромат? Я люблю лінійку всю, напевно, від Comme des Garçons, тому що вона є така універсальна, як на мене. Унісекс аромати, вони не є зовсім якимось, як класичне уявлення про парфуми, тобто там деякі аромати мені нагадують борщ, деякі аромати мені нагадують там залізну стружку. Мій улюблений з цієї серії – це Amazing Green. Ну, не з цієї серії, а саме з ароматів. Amazing Green. Пахне дощиком, зеленим мохом. Добрий день, а ви не хочете в нас знятись в передачі? Ні. Чого? Про стиль. Немає часу. Ні. А що за передача? Про стиль. Про стиль? Да, ви а дуже... Та я десь стиль. Та ви класно виглядаєте, ви що? Так і ще пошукати треба. Ну що, я сподіваюся, було цікаво. Обов'язково напиши якийсь комент, а ми з тобою зустрінемось в наступному ролику.